Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проєкт «Prime Time». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про проєкт, який організували за ініціативи Ради оборони міста та Європейського інституту демократії у нашому місті. Власне, це захід, який називався «Ти як? Супергероям теж потрібна підтримка». Це захід для дітей військовослужбовців, а також для внутрішньопереміщеної малечі. Він включав в себе такі психологічні розвантаження для дітей. На заході були кваліфіковані психологи. І, власне, більше подробиць про те, як все відбувалося, і чи буде щось подібне ще проводитись далі, поговоримо з нашими гостями. Це психологиня Юлія Якубовська, а також практичний психолог ліцею номер 95 Людмила Потомахіна. Доброго вечора. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, для кого було організовано захід, які, може, ще категорії дітей там були, і чи багато зібралося малечі? Захід був організований для дітей військовослужбовців і для дітей внутрішньопереміщених осіб. І сьогодні учасниками заходу стало понад 60 дітей. Тобто з усього міста, це не по районам було, це збирали звідусіль, чи так неможливо сказати точно? Так як наше місто дуже величезне, ми вирішили збирати дітей з кожного району. І сьогодні ми працювали виключно з учнями віком від 11 до 15 років саме Інгулецького району. Угу. Розкажіть, будь ласка, взагалі, звідки ця ідея, звідки ця назва така цікава, і як все це було організовано, яка була підготовка? Так, як ви вже сказали, що дійсно за підтримки Ради оборони міста, за підтримки громадської організації Rotary Club Кривий Ріг з'явилася ось така ідея, ініціатива впровадження психологічної допомоги. І в рамках цього проєкту впровадження психологічної допомоги був створений ось наш івент, який має назву «Ти як? Супергероям або навіть сміливим потрібна підтримка». Назву обирали ми, команда психологів. От сьогодні ми з Людмилою представляємо нашу команду, а ще з нами в цій команді 8 осіб, загалом нас 10, тому так і народилася ця назва. З планування програми, з планування тих локацій, які відвідують діти, ми отримали саме цю назву. Скільки психологів сьогодні працювало з дітьми? Сьогодні працювало 10 психологів, і у нас було 5 локацій. На цих локаціях діти мали можливість підвищити рівень свого ментального здоров'я, прокачати своє фізичне здоров'я, бо вони тісно так взаємопов'язані один з одним, а також підвищити рівень своєї психологічної стійкості, здатності опиратися стресу, тому що в умовах війни це є надзвичайно важливо. Ну, якщо можна, я б ще хотіла додати про те, що дуже важливо наших дітей вчити у цій психологічній культурі проживання своїх емоцій. Сьогодні у дітей була класна можливість познайомитися з цими емоціями, які є у нас, відчути їх на собі і екологічно їх прожити. І це все було в ігровій формі, наскільки доступно. Ви задоволені, я так розумію. Да. Психологи і одні з фактично організаторів, безпосередніх учасників цієї зустрічі. Чи можна помітити одразу якийсь психологічний ефект? Адже, наскільки я знаю, для психологічної роботи треба час, це не одна сесія з психологом, тим більше, що ми живемо в умовах стресу, який поки що не закінчується. Тож від таких єдиноразових зустрічей яка користь? Ну, емоції взагалі вони є заразними. І от на початку діти приходять, діти, які перебувають зараз в такому довготривалому стресі, діти, які змінили вимушено місце свого проживання, вони поки що адаптуються, вони звикають до нових своїх якихось реалій. Це дуже складно, психологічно складно, як і дорослим, так і дітям. Але коли вони об'єднуються разом, коли вони потрапляють в такий простір, там, де вони можуть виразити себе, скажімо так, на початку це може бути трішечки сковано, але потім вони наскільки включаються в процес, і от ви говорите, чи ми задоволені, так, коли діти в кінці посміхаються, коли вони говорять, слухайте, було класно, було весело, ну це наскільки заряджає і надихає працювати, надалі ми розуміємо, що наша робота, вона не є даремною. Угу. А скажіть, діти, це ж різний вік абсолютно, одна справа діти там 6-7 років, інша справа це підлітки, ви розділяли якось їх на групи, можливо, от як ви працювали, як це практично відбувалося? Сьогодні ми працюємо з дітьми, це діти молодшого підліткового і старшого підліткового віку. Коли йде розподіл учасників, при реєстрації наші ж психологи розподіляють таким чином групи, щоб вони були одновікові. Mm-hmm. І щоб, власне, взаємодіяти
взаємодія відбувалася, ну, саме згідно того віку, в якому діти перебувають. А ще сьогодні була, ви знаєте, така цікава можливість споглядати взагалі за тим, як змінюються діти. У нас була така можливість надавати психосоціальну підтримку в таборі, і ми працювали з дітьми саме військовослужбовців. І от сьогодні ми зустріли нашу учасницю з табору, яка, ми навіть і не пам'ятаємо, коли вона робила ті фото з нами, а вона сьогодні продемонструвала ці фото, і ви знаєте, це наскільки щемливо для нас, вона зберегла це все, і вона каже, дивіться, ось ви є в моєму телефоні, я залишаю ці фото на згадку. А для неї була цінна та попередня ще зустріч, так я розумію. Для нас це було, ну, реально вражаюче. Ми знаємо, як там діти цінують своє місце в телефоні, да, і те, що не потрібно, вони видаляють, але вже майже рік пройшов, дитина зберегла ці фотографії, вона підходить, говорить, а ви є на цьому фото разом зі мною, я стою, на якому фото? І вона показує, і це реально, це наскільки вона сьогодні, можна ще зробити фото? Ну, це круто. І от ми розуміємо, що ми залишаємо слід, і цей слід є дуже таким терапевтичним, лікуючим, і нам від цього дуже приємно. У вас у кожного сьогодні була окрема група дітей, я так розумію, так? Тобто ви працювали, всі ці 10 психологів, в тому числі ви працювали з різними групами, кожен якби в своїй. Так, Людмила працювала з колегою на станції, там, де вони говорили про те, як екологічно подбати про свої емоції. І так само вони мали можливість повзаємодіяти фізично, у них була командна взаємодія. Моє завдання було це організаційні моменти, яким чином прибувають учасники, як вони перебувають на локаціях. Я назвала себе сьогодні людина-годинник, тому що я слідкувала за часом, щоб кожен відвідав локацію і отримав ті знання, які ми і хотіли надати дітям. А власне, сьогодні ми хотіли популяризувати знання про те, що дбати про своє ментальне здоров'я надзвичайно важливим, тому що травми війни, вони невидимі. Це не фізичні травми, а вони залишають після себе дуже такий шалений слід. Скажіть, категорія діти-переселенці – це особлива зараз категорія. В чому і полягає особливість взаємодії з ними і особливості їх зараз психічного стану, ну, крім того, що зараз всі діти України живуть в умовах такої підвищеної тривожності і вже довготривалого стресу. Ну, якщо будемо говорити саме про цю категорію, то вони є дійсно більш вразливими, адже у них відбувається зараз нова адаптація. Ми будемо говорити про те, що діти переживають страшні втрати, і ці втрати є як і матеріальними, це ми говоримо там про домівку, про особисті речі, це духовні втрати, душевні втрати, це тоді, коли вони втрачають можливість жити своїм звичним життям, вони втрачають своїх друзів і можливість з ними спілкуватися, вони починають своє життя з чистого аркушу. І це дуже важко в їхньому віці, тоді, коли їм треба звикати до себе нового, тому що це підлітковий вік, да, якщо ми говоримо про підлітків, а їм треба взагалі вчитися жити по-новому. Тому ця категорія дітей є дійсно дуже вразливими, і задача дорослих, хто знаходиться поруч, допомогти дитині адаптуватися до ось таких мінливих умов сьогодення. В чомусь, я думаю, частково можна порівняти, коли дитина переїжджає, навіть просто буває так, що і в мирний час люди переїжджають з одного місця на інше, так? З міста переїжджають чи з села в інше місце проживання. І це також певна травма навіть за мирних часів, я правильно розумію? Ну, якась така психологічна історія досить непроста. Але зараз там до цього діти можуть готуватися, батьки з ними можуть говорити, да, там у нас там така подія сталася в житті, і ми будемо переїжджати. І це певний час є певний такий період підготовки. А в даний момент підготовки цієї немає. Тобто вони перебували, можливо, під окупацією, можливо, були під активними такими обстрілами, і це було вимушено. В них не було часу на роздумів для того, щоб залишатися чи не залишатися. І приїжджаючи сюди, на жаль, деякі, знову ж таки, наші діти, вони знову переживають ці події, тому що і наше місто, воно таке в умовній безпеці, і, на жаль, діти повторно травмуються, і батьки знову шукають для них нове місце, більш безпечне, і це накладає свій такий важкий відбиток. Чи можна сказати, що от ви, як психологи, спостерігаєте щось на кшталт того, що ці діти, вони доросліші більш, ніж там покоління до цього дітей, да? Ну, порівняно там з іншими, що вони через ці обставини якби вимушено стають більш дорослими, чи це так не працює? Діти дійсно змінюються, тому що, якщо говорити про умови сьогодення, стикаючись з проявами жорстокості, яку ми бачимо всюди, ми бачимо це в телеграм-каналі, ми бачимо це по телебаченню, і ми можемо бачити, на жаль, це і на власні очі.
діти стають дійсно жорстокішими, діти стають емоційно безграмотними. Вони ростуть, вони втрачають довіри до світу. От коли ми говоримо про дітей із сімей внутрішньопереміщених осіб, які втратили дім, на психологічному рівні вони втрачають довіру до світу, а це є надзвичайно важливим, і як потім з цим далі жити, як потім адаптуватися до цього світу, який є не дуже безпечним. І дійсно ці діти, вони стають дорослішими. Навіть ми можемо змінюватися, і якщо говорити про дітей, які стають дорослішими, а ми, на жаль, змінюємося зовнішньо, тому що ось той стрес і ті постійні тривоги, які ми переживаємо, впливають на наше здоров'я і впливають на наше обличчя, впливають на наш стан. Це буквально старить людину, дійсно. Так, що дійсно. Дитину, яка стає дорослішою в силу свого віку, не старою, але більш дорослою, а якщо це вже більш доросла людина, то дійсно... Візуально це правда можна помітити, що не роки, а стрес можуть дуже тут зіграти свою роль. Скажіть, які відгуки були від самих дітей? Який після смак цієї зустрічі? Чи ділилися вони своїми враженнями? Так, ми завжди запитуємо них після, як вони себе почувають, тому що спочатку вони приходять і думають, що це буде, що сьогодні для них будуть проводити. Зараз дуже багато різноманітних ініціатив, і дітей залучають до цих заходів. І, звичайно, що спочатку вони так дуже насторожено сприймають нас. І коли ми говоримо про те, що сьогодні з вами буде працювати команда психологів, навіть сьогодні була така смішна історія, діти підійшли до мене і говорять, у них був інтелектуальний квест. І вони говорять про те, що ви говорили, що будуть психологи, а з нами працювали математики. Але нам це сподобалося, це було цікаво. Вони дають гарні відгуки. І сьогодні у Людмили також була така гарна історія з дівчинкою, яка ділилася тим, що... І що таке радість? Людмила запитала у неї, а ось вона відповіла. А вона говорить, за радість – це те відчуття, коли ти дізнаєшся новину, що через 10 днів повернеться твій тато, приїде в відпустку, яку я вже не бачила дуже давно. І от дитина, видно, прям по ній було, що вона хотіла про це далі говорити, не хотіла цією емоцією ділитися. От наскільки це було... А скільки років приблизно було? Дівчинці 14-15. Да, такий. Тобто вже досить. І коли ми запитали у них, а що для вас радість, діти мовчали. Коли ви відчували радість останнього разу, вони відповіли, багато хто говорив про те, коли сім'я була в повному складі. Mm-hmm. І ось ця дівчинка сказала, що радість, вона одна сказала, що радість вона відчула тоді, коли їй сповістили про те, що батько повернеться в відпустку з фронту. Mm-hmm. Ось в таких реаліях живуть наші діти сьогодні. Тому так, такі заходи, вони дійсно надзвичайно важливі. Чи будуть проводитися вони і в майбутньому, чи є у вас якісь плани, чи щось подібне, можливо, можемо проанонсувати? Ну, знаєте, наші заходи ширяться містом, і зараз дуже добре, що говорять про це і рекламують подібні заходи. Тому, звичайно, вони плануються і надалі, і в травні місяці, в першій половині травня ми так само проведемо захід. Зараз ми обираємо район, ось, і тому наступний наш захід – це травень місяць. Будемо сподіватися, що він буде не менш насиченим і цікавим, і що прийде ще більше дітей за такою психологічною підтримкою і розвантаженням. А наприкінці нашої розмови я пропоную також ще подивитися відео про те, як все відбувалося сьогодні. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту Prime Time були психологиня Юлія Якубовська, а також практичний психолог гімназії номер 95 Людмила Потомахіна. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста. Підвищити рівень ментального здоров'я у теплій обстановці. У Палаці культури Південний пройшов розважально-пізнавальний івент для близько 70 дітей віком від 11 до 15 років. Тут підлітки змогли проявити себе на 5 локаціях. Тіло в дії, виготовлення іграшок антистрес, аеробіка для мозгу, що де коли та майстер-клас з виготовлення ароматичних свічок до Великодня. Ми застосовуємо ароматерапію для підняття настрою дітей. Ми знаємо, що арома масла і запахи трави, вони дуже позитивним чином впливають на наших дітей, на наше фізичне і психічне здоров'я. Ми будемо виготовляти свічку, а потім за допомогою неї ми будемо вчити дітей стабілізувати свій емоційний стан, виконуючи техніку протокол 4 стихії і техніка дихання.
Головна мета проекту – допомогти особливо вразливому населенню подолати психологічно-емоційні труднощі. Програма івенту охоплює питання підвищення рівня ментального і фізичного здоров'я, налагодження командної взаємодії, підвищення психологічної стійкості та опору стресу. Захід також дозволяє отримати знання про методи самодопомоги, які допомагають опанувати себе в складні життєві моменти та пережити їх без загрози для здоров'я. Ми перші люди, які зіштовхуємося з наслідками війни. І ми бачимо, що станом на зараз діти мають травми, спричинені війною. Адже психологічні травми, вони невидимі. Тому ось така подібна допомога, впровадження і реалізація психологічної підтримки в умовах війни, а особливо і в післявоєнний час, вона є надзвичайно актуальною. Окрім того, в рамках проєкту психологи працюють з дітьми та підлітками з родин внутрішньо переміщених осіб та родин, які опинилися в складних життєвих обставинах. Програма реалізується в межах міського проєкту «Впровадження психологічної допомоги» у співпраці Ради оборони Кривого Рогу з міжнародними партнерами. Дітки сьогодні з задоволенням приймають участь у даних заходах, і ми дуже вдячні нашим партнерам, а саме Раді оборони міста Кривого Рогу та Польському фонду «Європейський інститут для демократії» за те, що вони підтримують завжди наші ініціативи, які пов'язані на допомогу діткам. Це вже не перший подібний івент у Кривому Розі. Для підвищення обізнаності мешканців організатори проводять такі заходи у всіх районах нашого міста та популяризують культ здорового способу життя. Окрім того, у разі необхідності в місті працює гаряча лінія психологічної допомоги, номер якої ви можете бачити на своїх екранах. Анастасія Костенюк, Віктор Степанов, Перший міський.